частина Хмельницького та області без електрики та води. Які прогнози влади? Двоє учнів Хмельницького ліцею створюють метеорологічну станцію. Для чого її проєктують та де її встановлюватимуть? 50 тисяч відвідувачів за рік. Які експонати розташовані в першому в Україні музеї пам'яті жертв Голодомору на Хмельниччині? В більшості громадах області наразі вимкнені електромережі, розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, частина міста Хмельницького без води. Посадовець каже, енергоблоки ХАЕС відключені від енергосистеми. Причина повного знеструмлення – масові терористичні ракетні удари по об'єктах енергетики всієї країни, які сталися сьогодні. У відділі зв'язків з громадськістю Хмельницькобленерго кажуть, зараз енергетики першочергово шукають можливостей заживити об'єкти критичної інфраструктури. Далі працюватимуть над відновленням розподілу електричної енергії решті споживачів. Працюватимуть цілодобово. Також у прес-службі додають, графік погодинних відключень не діють. По всій країні відбуваються аварійні відключення. В бою за Україну загинув військовослужбовець Хмельниччини Сергій Козиняк. Чоловік родом з Кам'янця-Подільського. Сергію було 34 роки. Про це розповів Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко. Стало відомо про загибель ще одного військовослужбовця родом Шепетівщини – Леоніда Кузьомка. Чоловік загинув 20 листопада, виконуючи бойове завдання в зоні населеного пункту Бахмут Донецької області. Чоловік отримав поранення несумісне з життям. Цю інформацію підтвердили у батальйоні територіальної оборони ЗСУ. Двоє учнів Хмельницького професійно-технічного ліцею створюють метеорологічну станцію. Станція автономно працюватиме на електричних батареях. Ярослав Змійчук розповідає, ідея створення метеорологічної станції виникла на початку літа під час масової гибелі риби на Південному Бузі. Третєкурсник профтехліцею електроніки каже, метеостанцію розробляють разом з одногрупником Владиславом Дуною. І ми подумали, щоб таке зробити, щоб людям донести це в маси. Почали робити цю метеостанцію. Подали заявку, виграли грант, використали ці гроші на розробку тестової версії, яку зараз продовжуємо розробляти. Ось, будемо її протестувати, на ній будемо відлагоджувати всю електрику, щоб все працювало як потрібно, щоб не було ніяких збоїв. Метеорологічна станція складається з 5 датчиків, які зніматимуть 5 показників корпусу та електропанелей, говорить Владислав Дуна. Проект називається «Циклон» для сенсорної буї. Знімають показники атмосферного тиску, кисню, температури, мутності води і електропровідності. Інформація з метеостанції надаватиметься на сайт в онлайн-режимі, розповідає Владислав Дуна. В планах розробити сайт, на якому буде вся інформація в вільному доступі, але в першому прототипі буде видаватися, скоріш за все, на телефон. Владислав каже, зараз на 3D-принтері друкують тестовий корпус, куди встановлюють електричні прибори. Зараз друкується корпус тестовий, який буде з пластмаси, а оригінальний варіант має бути з металу. Його розміри десь метр на метр і в глибину десь на півметра, який буде приякорений до дна. Директор Хмельницького професійно-технічного ліцею електроніки Анатолій Розквас каже, створення подібних метеостанцій даватиме змогу отримувати показники про стан водойм. Не просто так, щоб виготовити якийсь собі виріб чи плату. Вони його мають спрямування. Вони люблять природу, люблять нашу батьківщину, хочуть, щоб вона була чистіша, щоб менше в наших водоймах було різних, скажімо, непотрібних і шкідливих речовин. Оця система моніторингу параметрів води, самих простих, дуже потрібна, тому що Хмельницьким водосховищем, на жаль, зараз ніхто не займається і не здійснюють управління гідроспорудами. Тобто треба відстежувати рівень води, дуже важливий показник, температуру води, це корисно, прозорість води, дуже корисно, і дотримуватись правил експлуатації водосховища. Владислав Дуна каже, метеобуй спустять на воду одразу після роздруківки на 3D-принтері тестового корпусу. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Свідчення Хвистарик Тетяни Іванівни, 1925 року народження. Люди ходили опухлими, варили і їли лабуду, пекли пампушки з гречаної полови. На вулицях валялися непоховані трупи. Художниця Оксана Мазур тримає в руках збірник свідчень про Голодомор, що розміщений у музеї пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років на Хмельниччині в Меджибожі. Пригадую, як разом із командою на чолі з батьком, народним художником України Миколою Мазуром, у 2008 році працювала над його створенням. Центральне місце в експозиції, розповіла, відведено столу. Ці столи стають столами хати, столами колективізації, стіл, який перетворюється і трансформується уже в вагон для депортації українців, стіл, за яким
стоїть матір, в якої мала би бути велика родина, але в неї немає дітей. І зрештою стіл, за яким уже зібралася родина, яка пережила цю трагедію. Аби створити музей, Микола Мазур працював з архівом і спілкувався з місцевими жителями, пригадує Оксана Мазур. Потім батько почав збирати по навколишнім селам предмети побуту. Дуже важко було знайти жорна, тому що в нашій області їх залишилось дуже мало через те, що їх викидали, розбивали, щоб люди не могли змолоти зерно. Буквально за 2 місяці тут зробилася експозиція, причому такого масштабу, що ми не очікували. Ми бачили, як сюди звозять експонати, як вони, ці майбутні експонати, предмети, вони повсюди були, в дворі. І все це разом компонувалося, все швидко робилося. Так про створення музею говорить завідувачка науково-експозиційного відділу Державного історико-культурного заповідника Межибіж, де діє музей, Ірина Леськів. Він не схожий на такі академічні музеї. Насправді, це як художній твір, швидше, про трагедію простої родини, про те, в яких складних ситуаціях опинилися наші сільські родини у період Голодомору. Трагізм Голодомору митець Микола Мазур передав через набір образів, розповіла Оксана Мазур. Зокрема, оголені білі гіпсові фігури чоловіка і жінки символізують душі, яких лишили всього. Образи, які відтворилися в скульптурі, це білі руки, як руки духів загиблих, які підіймаються до нас, проростають як стерня, як колосся з-під землі і звертаються до майбутніх поколінь. Пусті глечики, які волають своїми відкритими ротами до людей, що вони порожні. Таке відлуння пустоти. Художниця Оксана Мазур розповіла, займалася графічною роботою. Це сканування і обробка матеріалів, і створення графічних арок з інформацією про Голодомор, про колективізацію. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець, пригадує, спочатку вважав недоречним створювати музей пам'яті Голодомору в замку, та потім змінив свою думку. Голодомор – це була гібридна війна тоталітарного режиму проти українського народу. І якщо Меджибіський замок – це музей, який розповідає про історію розвитку виникнення, розвитку військової справи, то саме ось така експозиція, вона показує, що війни бувають різні. Музей у Меджибожі – перший в Україні і нині найбільший за кількістю експонатів музей пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. Щороку він збирає до 50 тисяч відвідувачів. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 60 людей щодня долучаються до плотіння маскувальних сіток на площі навпроти кінотеатру Шевченка у Хмельницькому. З дому можуть сплести 200 квадратних метрів маскувальної сітки. Жителька Херсону Леся каже, допомагає плетінні маскувальних сіток з початку липня. Це на допомогу нашим хлопцям на нашу перемогу. Це моє особисте бажання хоч чимось долучитися, чимось приблизити нашу перемогу. А ну не можу сказати, що я тут постійно. Я приходжу або допомогу гуманітарку, коли чекаємо в черзі, обов'язково долучаюсь. Коли в'яже маскувальні сітки, молиться за наших воїнів, розповідає жителька Запоріжжя Олена. Молитву таку захисну, іноді там про це згадую. Долучаюся до цієї справи не менше години. Ну, час від часу, коли тут я проходжу мимо, коли я тут буваю. Я думаю, що я буду ще сюди приходити, бо треба цю справу робити. Хлопці замовляють, значить, потрібні сітки. Вірить у перемогу України і мріє повернутися у рідне місто, говорить пенсіонерка з Маріуполя Надія. Не важко, воно затягує, тому що ми це робимо для побіди і щоб додому вернутися. Я з Маріуполя, а він, знаєте, який, а ми всі равно поїдемо і відстроїмо. Ми вернемося додому і хлопців спасимо. Пусть хоч одного, ну, кожен із нас спаси, це буде велика награда для нас. 9-річний Володимир з Хмельницького плете маскувальні сітки після школи. Я приходжу зі школи в'язати сітки для військових, на танки, на бойові машини. Йдемо до спільної перемоги. Ми тут цілодобово. Стенди ми не забираємо, сітки не забираємо. У нас є фонарики. Це не питання, якщо темно, ми навіть так працюємо. Координаторка команди з плетіння сіток Ірина Дьяченко каже, від 24 лютого сплели 1000 маскувальних сіток. На дворі ми є завжди, тому що це є центр, тут є багато, велика кількість людей, і цим можна користуватися, тоді більша кількість виплітається. Останній підрахунок, який я робила за літо, ми зробили більше, ніж 20
тисяч метрів квадратних. Є як місцеві, так і переселенці. Людей багато, є просто прохожі, є люди, які приходять з дітками прогулятися. От вони також приходять, долучаються, дітки подають їм стрічечки. Ірина Дівченко каже, на сітки люди зносять старий одяг і простирадла. Є швейні цехи, які працюють. От вони нам віддають свої залишки, які йдуть вже на сміття. От а більшу частину приносять люди, приносять свій одяг, приносять простині, наволочки, все, що може підійти. Частіше навіть дома його нарізають. Сітки виплітають різних кольорів, каже Ірина Дяченко. Інколи є такі моменти, що нам можуть скинути локацію, і ми підбираємо кольорову гаму під ту локацію, яка потрібна. За словами Ірини, кількість людей, які допомагають плести москвальні сітки, залежить від погоди і коливається від 20 до 60 людей щодня. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Він особливий тим, що подібних немає, а для громади він приносив би користь, туристична би була ціль цього маєтку, більш, може би, було для людей робочих місць і взагалі для наступних поколінь наших було би що зберегти і показати людям, туристам. Садибу Лозинських у селі Одріївці Дунаєвецької громади на Хмельниччині Володимир Кузьмінський вирішив взяти під опіку громадської організації, засновником якої він є, аби зберегти і відновити будівлю. Розповідає, будівлю у 1840 році почав будувати пан Лозинський з цегли та черепиці, яку випікали з місцевих залежів глини, залучивши до роботи 180 кріпаків. В 1859 році цей будинок перейшов до його племінника Дмуховського, в якого було 6 дочок. А коли родився в нього син, то він вирішив прибудувати 2 башні до цього будинку. Таке прибудував, ми їх бачимо. За радянських часів у палаці, каже чоловік, була школа, а згодом спортивний табор, який наприкінці 80-х років закрили. Відтоді будівля пустує. Цьогоріч волонтери території навколо садиби прибрали. Нині громадська організація збирає кошти на документацію, щоб взяти пам'ятку архітектури на свій баланс, аби зберегти і реставрувати її. Нам потрібно зібрати 10 тисяч гривень на документи, щоб подати на селищну раду, щоб передали цю територію громадській організації. І потім приступити до відновлення. По-перше, треба його замінити кришу, тому що вона дуже в тяжкому стані. А як воно буде зроблено, хоча б криша, то вже будинок буде збережений точно. Палац Лозинських з 2013 року перебуває на обліку як об'єкт культурної спадщини та має пам'яткоохоронний статус, розповідає заступник начальника управління культури департаменту Хмельницької облдержадміністрації Валентина Лукашук. Нині вона на балансі селищної ради. Для того, щоб виділили кошти на будь-який із об'єктів культурної спадщини, має бути науково-проектна документація, на відповідно до якої будемо знати вартість цієї реставрації. Ну і відповідно треба знати джерела фінансування. Громадська організація може взяти в оренду відповідно цей об'єкт, але фінансування може бути йти як за рахунок приватного партнерства, так і за рахунок коштів місцевих бюджетів. На території площею 6 гектарів, крім палацу, є інші споруди. Каретна вазарня, де зараз клуб, конюшня, в якій за радянських часів була молодша школа, панська криниця. Володимир Кузьмінський каже, це місце нагадує йому дитинство, адже він тут народився, ріс і навчався. Додає, хотів би включити садибу Лозинських до туристичного маршруту. Маліївці в нас знаходяться, якщо ви знаєте, 18 кілометрів. Можна зробити тур одного дня, тобто об'єднавши, допустимо, Маліївці, Підлісний Мукарів, Удріївці, також Тинна. Тут недалеко від нас. Якщо все вдасться, каже Володимир, то має чимало планів стосовно садиби. Історико-культурно-реабілітаційний центр був би непоганий, тому що дуже природа гарна, тихо. Можна зробити і хостел, і гостиницю, і, ну, таке, щоб люди приїжджали, віддихали. На території є 2 невеличкі ставка, це все можна організувати. Можна посадити тут виноград, є хороше місце. Ну, тобто, так проводити всякі фестивалі можна тут, концерти різні. От такого плану можна тут, хочеться зробити. Леся Боровець, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Оксана Євтухова. Новини на Суспільному. Хмельниччина.